Перевіряти автівки на блокпостах на наявність заборонених речовин. Головні обов'язки інспекторки кінологині Ксенії та її чотирилапої напарниці. Ніки на даний час вже 5 років, з них десь 4,8. Ми працюємо вже разом. Ми обшукуємо автівки, речі на предмет виявлення наркотичних речовин. Також вона є у нас як канестерапевт. Тобто, коли дітки присутні, вона ще і грається з дітками, щоб зняти цю напругу психологічну. Маленька собачка, яка така дуже гарна, дасть себе погладити, поцьомкає. Їм дуже подобаються її вушки. Вушки – це все. В чашах каруселі знаходяться різні запахи, зокрема кава та жіночі парфуми. Також в одному з них замінник амфетаміну. Ніка повинна розшукати заборонену речовину. Їй було 4 місяці, коли ми розпочали іменно дресирування. І спочатку було дуже важко. Спочатку я тут на колінках, біля ящиків. Зараз вона член родини моєї. Так, вона на даний час знаходиться у мене вдома. Ми, коли треба на виклик або на роботу, ми утром їдемо, ввечері приїжджаємо. У вільний час інспекторка-кінологиня Ксенія разом із своєю напарницею приймають участь у благодійних проєктах. Ніка має свою сторінку у соціальній мережі, де майже 2,5 тисячі підписників. Нам запропонували до дітлахів поїхати переселенців, привітати їх з Новим роком. Ми долучилися до цієї акції. Також ми підтримуємо співпрацю з песом-патроном. Залучаємося до його благодійних акцій. І також ми випустили свою лінійку благодійності – це магніти за донати. Тобто є такі магнітики, як ми їх називаємо «Нікіна лапка». Якщо людина задонатила, нам скинула скріншот і бажає отримати цей магніт, ми йому висилаємо. А це Сарбона – маленька ведмежа. Так, 4-місячну вівчарку називає Ксенія. Ми її взяли у півторарічному віку в розпліднику Олександрська знать. Вона така теж, ну, вона дуже розумна. Її от одного разу показав, цього достатньо для неї. Навчились ми команди до мене, поруч все за лакомство ходимо, привчаємо її до автомобілів зараз. Поки вівчарка лише навчається, але в майбутньому стане розшуковою собакою. 8 місяців Ксенія планує поїхати з Сарбоною до Житомира, аби отримати сертифікат – допуск до роботи. Затримання умовного правопорушника – це робота по запаховому сліду, це вибірка речей, вибірка людини, общий курс дресирування та це всі снаряди також собака розвідна повинна брати. Сарбона, вона більш така піддатлива дресируванню. Тобто з нею легше, набагато легше. Різні дві собаки, але в них є одне – вони дуже люблять людей. Олена Лисенко, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.